власне, годні моїх камараду, а годні годні камараду манжела. Соотець на всім то такі отсузує, а соотець на демонстраціях в руску. А годні з них соотець зачині. А омон це власне такле хова, що просто вони є заткнув за мріже. А просто ж ми, якось ми такі безмоцні, але ділами це можемо. А і в Руску люди ділають це можу, а і ми тоді всіхні, поки це подівати, колік нас тоді є. Так сон проти. А як українцю, так русу. Просім, просім пана Путіна, пана президента, аби то заставив. А можна це вздав моці. Это же что вы без ныне фер, а вы без ныне эко файн про целый свет. Оно? Же, мы то не подпаруем, а не будем это схваловать нигды. Вернись украинцу важим, целую Украину, важимся и ее суверениту. А важнее мам камарады с Украины. А годни, годни, я мили хлито, и я мили то их близких. Ага, я хочу, аби були наживу, аби були здраві. А ні, а їх діти, які були треба тазі. А просто всіх не обихом всі заховали мир, а ніби, просто не була валка, аби скончила валка, уж було досить людських об'єцій, ано. Просім, всіх ні.